26 травня активність ворожої авіації дещо знизилась, ймовірно, через погодні умови. Втім, тактична авіація окупантів продовжує цілодобове патрулювання в акваторіях Чорного і Азовського морів та довкола кордонів України. Складна ситуація для сил оборони залишається на Луганському напрямку. Саме сюди найчастіше прилітають ракети різних типів, випущені літаками окупантів з території Росії. Одну із них авіаційну ракету класу повітря поверхня Х-59, збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. Протиповітряна оборона сухопутних військ уразила один БПЛА Орлан 10 А військовослужбовці однієї з бригад збили ворожий вертоліт к 52 ракетою ПЗРК Стінгер. Українські винищувачі продовжують патрулювати повітряний простір нашої держави. А ударна авіація повітряних сил надає вогневу підтримку силам оборони на Луганському напрямку та в інших операційних районах.